Дивіться у фактах. Петро Порошенко поїхав у зону АТО. Президент представив нових очільників Донеччини і Луганщини та перевірив боєготовність армії. Подробиці дивіться у прямому включенні. На Донбасі терористи продовжують обстріли. Загинуло троє людей і 18 поранених. У війні на Сході загинуло 4 тисячі військових з Росії. Відома російська правозахисниця назвала приголомшливі факти. Кабмін радився, як люструвати чиновників. Ухвалили спеціальну процедуру. Чи постраждає Україна від зупинки східної промисловості? З одного боку, там багато чого виробляли, але з іншого тепер не потрібні мільярдні дотації. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні до зони АТО приїхав президент Петро Порошенко. Він перевіряє готовність вояків до воєнних дій і до зими та робить кадрові представлення. Глава держави повідомив, що тепер Донеччиною керуватиме Сергій Тарута, а генерал Олександр не Сергій Тарута, а генерал Олександр Кіхтенко. Також президент офіційно представив нового керівника Луганщини Геннадія Москаля, якого призначили ще 18 вересня. Докладніше про візит Петра Порошенка у зону АТО розпитаємо нашого кореспондента Дарку Оліфер. Дарко, добрий вечір. Чекаємо від вас подробиць. Інно, свою роботу в зоні антитерористичної операції президент Петро Порошенко розпочав просто із передової. Його гелікоптер приземлився у Курахову. Це 30 кілометрів від Донецька. Верховний головнокомандувач одразу пішов оглядати фортифікаційні споруди. Це бліндажі, окопи і решта споруд, які являють собою одну з ліній оборони. Завдяки цим зведенням українська влада, українське військо зможе контролювати велику територію, а українські військові матимуть необхідний захист і більш-менш комфортні, наскільки це можливо взагалі на фронті, умови. Крім того, президент відвідав і бійців, які знаходяться у штабі антитерористичної операції. Він нагородив тих героїв, які найбільше відзначилися під час проведення АТО. І спілкуючись з ними, сказав про те, що із такими десантниками, прикордонниками, бійцями Національної гвардії, спецпризначенцями перемога буде точно за нами. Україна ніколи не була такою об'єднаною, як вона є зараз. Ніщо більше нас не розколює. Ні мова, бо ворога можна бити і українською, і російською мовою. Нема різниці, бо ми всі єдиний український народ. Президент також розповів про ті речі, які вдалося досягнути під час перемир'я. Звільнення 1372 заручника. Вдалося забезпечити певну кількість підрозділів теплими речами, одягом. А решту буде забезпечено до кінця жовтня. Крім того, вдалося провести ротацію українських військ. Власне, перед бійцями президент представив нового очільника Донецької області, генерала армії Олександра Кіхтенка. Петро Порошенко наголошує на тому, що те завдання, яке нині стоїть перед очільниками областей Донбасу, це не тільки відновлення миру, а й повноцінне життя, повноцінне повернення української влади, щоб люди, які тут мешкають, відчули турботу про себе. І от на сьогоднішній день безпека і порядок – це два головних завдання, які я ставлю перед новим головою адміністрації. В кожному селі має повернутися українська влада. Не просто український прапор, хоча це надзвичайно важливо, а українська влада, яка здатна захистити і допомогти. Сергію Таруті президент подякував, сказав про те, що він залишається у команді, його напрацювання з приводу реформ залишаються актуальними. І сказав про те, що Олександр Кіхтенко має певну роботу, яку має виконати сам новий очільник Донеччини. Сказав про те, що впродовж 10 найближчих днів повідомить президенту про найперші кроки, які вважає за необхідне провести в цьому регіоні. І каже про те, що йому буде досить легко тут працювати, оскільки він як військовий зможе налагодити роботу із військовими людьми і по-військовому точно і конкретно ставити завдання і працювати із цивільними.
Мені дуже легко працювати буде з військовими і запитувати їх за виконання питань територіальної оборони. І також точно я буду запитувати і надавати допомогу і місцевим органам влади. Ті, які не будуть справлятися з виконанням покладених на них завдань, будуть звільнені з посади. Окремо президент також наголосив на тому, що під час проведення дострокових парламентських виборів 26 жовтня на Донбасі вони так само мають пройти чесно, вільно та прозоро, як і по всій Україні. Інно. Дякуємо, Дарко. Отже, це була Дарка Оліфер з подробицями візиту Петра Порошенка у зону АТО. Тим часом терористи продовжують атакувати наших військових та обстрілювати житлові квартали. За минулу добу загинуло троє мирних жителів, 11 поранені, з них 6 працівники Луганської ТЕС, яку увечері обстріляли бойовики. Серед наших вояків втрат немає, але 7 поранені. Напередодні увечері терористи обстріляли ТЕС. Від прямого попадання загорівся трансформатор енергоблоку. Пожежу ліквідували, але через пошкодження почалися віяльні відключення електроенергії. Частково світло зникло у багатьох районах Сєвєродонецька та Рубіжного. Проблеми з електрикою в Волчевську, Перевальському, Лисичанську та ще кількох районах. Знову є жертви і у Донецьку. За минулу добу там загинули 3 мирних жителів, 5 поранені. Зараз терористи переважно використовують міномети, стрілецьку зброю, іноді бронетехніку, кажуть в РНБО. Причому підкріплення до бойовиків надходить регулярно. Вчора вночі з території Росії до України у районі Успенки на Донеччині зайшла колона з 30 одиниць військової техніки. Вона рушила у напрямку міста Комсомольське. Найбільшу кількість обстрілів та атак зафіксовано по позиціях неподалік Дебальцевого та Щастя. Захисники Донецького аеропорту відбили черговий штурм терористів і надалі продовжують утримувати цей стратегічний об'єкт. Бійці Національної гвардії також відбили спробу російських найманців оточити блокпост неподалік Волгогірська Єнаківської міськради. Кабмін зібрався сьогодні на позачергове засідання, щоб прояснити деталі закону про люстрацію, який напередодні підписав президент. Адже відзавтра в Україні починається очищення влади. Як урядовці планують робити люстрацію, слухала Олеся Комарницька. П'ятниця, обід. Міністри позачергово збираються на засідання. Президент напередодні підписав закон про очищення влади. Тепер, щойно його опублікують, він набере чинності. Урядовці ухвалюють процедуру, як перевірятимуть чиновників. Перший на люстраційний іспит ідуть службовці центральних органів влади. Далі – обласної, згодом – районної. Та і без початку процедури вже відомо, кому у владі не працювати. Особи, які займали найвищі керівні посади за часів режиму Януковича, які обіймали посади міністрів, перших заступників міністрів, керівників силових структур, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, губернатори підлягають під так звану трудову люстрацію, і вони повинні бути звільнені з державного апарату протягом 10 днів. А ще з трудовими на вихід попросять суддів, слідчих, прокурорів, які в часи Революції Гідності сфальшували справи. І тих, хто підтримував сепаратистів. Якщо чисті тут, вперед на так звану майнову люстрацію. Усіх чиновників перевірять, чи бува не витрачають більше, ніж заробляють. Для цього у фіскальній службі створять окремий департамент. І все це відбуватиметься під пильним оком громадського контролю. Кожен етап перевірки і надання висновків відповідними контролюючими органами по цій особі буде оприлюднюватися, що дає можливість журналістам і представникам громадськості контролювати процес люстраційної перевірки і процеси призначення на відповідні державні посади. Процедура люстрації всього апарату держвлади триватиме 2-3 роки, прогнозують в Кабміні. У самому уряді готуються до кадрових рішень. Арсеній Яценюк не приховує, немало є тих, хто вже написав заяви на звільнення. Але працювати буде кому. Уряд невідкладно прийме персональні кадрові рішення. Зараз у мене вже отака стопка заяв про звільнення за власним бажанням. У нас вистачає молоді, розумної, освіченої, чесної і чистої. Доручаю Нацдержслужбі і профільним міністерствам оголошувати публічні конкурси
Тепер з цим законом перевірятимуть не лише тих, хто вже працює в апараті влади, а й претендентів на держслужбу. Не підпадають під люстрацію тільки виборні посади, як от, наприклад, народні депутати і президент. І прем'єр, і автори люстраційного закону визнають, він недосконалий. Але інакше очищення влади не домогтися. Тим часом опозиція називає документ антиконституційним і боїться масових репресій. Тож створює громадський комітет захисту тих, хто очищення не прийшов. Олеся Хмарницька та Сергій Семенченко. Факти. АСТВ. Вояки не можуть зрозуміти, чому до них не доходять речі та зброя, закуплені державою. Співорганізатор 25-го батальйону «Київська Русь» В'ячеслав Фурса підрахував. Повне обмундирування за натовським зразком для одного бійця обходиться у 6 тисяч гривень. Держава ж офіційно виділяє по 17 тисяч на неякісний одяг, якого досі не бачили багато з тих, хто воює на сході України. Бійці обурені і урядовими заявами, нібито на фронт надіслали 13 тисяч одиниць техніки. Насправді, ті, кого має забезпечувати Міноборони, воюють на застарілих, несправних машинах або ж на тому, що закупили волонтери. Відповідальність за це недбальство та прорахунки під час військових операцій, зокрема під Іловайськом, де загинули сотні вояків, покладають на силові структури. Бійці просять міністра оборони хоча б подбати про ліс та бетон для укріплення позицій. Якщо держава і далі ігноруватиме вояків, вони вимагатимуть відставки міністра оборони. 13 тисяч одиниць техніки відремонтовано і поставлено в зону АТО. Є дуже проста арифметика. В зоні АТО знаходиться близько 50-60 тисяч солдат. Якщо 13 тисяч одиниць техніки, це 5,5 солдат на одну техніку. Якби у нас була така кількість одиниць техніки, можливо, ми б вже святкували на Червоній площі в Росії. У Дніпропетровську сьогодні знову прощались з невідомими солдатами. 21 труну привезли на площу біля оперного театру. Провести героїв в останню путь прийшло чимало городян. Панихиду відслужили представники усіх конфесій. Спочиватимуть хлопці на Краснопільському цвинтарі. Загалом там поховані 74 невпізнані герої. У моргах міста ще понад півсотні. Нагадаю, у всіх невідомих солдатів беруть аналізи ДНК, тож українці, які не можуть знайти своїх рідних, можуть перевірити, чи є вони серед загиблих. Для цього також потрібно зробити тест ДНК. Звертатися треба до районних чи обласних військкоматів або до управління МВС. Принести цветочки, положить вот этим ребятам, которые, может быть, родители не смогут приехать, Бог его знает, кто на там. Вот такие молодые детки вложат свою жизнь за нас. Провести последний путь своих внуков, как это так, и на кладбище поедем, обязательно. Как можно сидеть дома? Как можно сидеть дома? За час війни Росії з Україною на Донбасі загинули понад 4 тисячі російських військових. Ще від 400 до 700 полягли вже після оголошення перемир'я. Під час боїв за Донецький аеропорт, де українські бійці вже 5 місяців тримають оборону. Такі цифри озвучила російська правозахисниця, засновниця популярної інтернет-групи «Вантаж-200» Олена Васильєва. У Харкові вона зустрілась з однодумцями, які розповіли, що тіла загиблих росіян перевозять до Ростова так званими гуманітарними вантажівками. Далі їхній слід зникає. На Донбасі Васильєва фіксувала на фото і відео докази злочинів Кремля в Україні та шукала нові місця захоронень своїх співвітчизників. Результати розслідувань передасть до Міжнародного суду. Правозахисниця також повідомила, що у Росії, попри тотальну цензуру, назріває бунт солдатських матерів. Сама ж вона постійно отримує погрози від Кремля та звинувачення у брехні. Нещодавно Васильєва опублікувала список російських солдатів з Оренбурга, які загинули 17 вересня під Дебальцевим. Однак через кілька днів російські спецслужби через підконтрольні їм сайти розповсюдили інформацію, що загиблі футболісти місцевої команди. А ще Васильєва просить українців не вірити, що абсолютна більшість росіян підтримує дії Путіна. Это все технологии, информационные технологии, которые используются также в войне против Украины. Добрая половина людей понимает, что это такое, понимает прекрасно, что это абсолютно несправедливая война. Многие не могут разобраться, а вот что касается самих матерей, то большинство из них сейчас пребывает в шоке. Факти побували у госпіталі, де рятують життя сотням пораненим воякам із зони АТО. Заклад на Запоріжжі у Куйбишевому.
але його точне місце розташування не розголошують. Військова таємниця. А журналістам дозволяють побувати лише на деяких об'єктах. Ангели, які, ризикуючи власним життям, рятують бійців після важких поранень. Медики 61-го військово-польового шпиталю у Куйбишевому ще в липні першими зустрічали травмованих із поля бою. Через руки цих лікарів пройшли майже 3 тисячі українських військових і мирних жителів, які постраждали через атаки бойовиків. Не без гордощів фахівці кажуть, за час їхньої ротації не втратили жодного пацієнта. Имеется в виду, что человек уже практически привозился в смерти. Вот. Здесь наши реаниматологи его реанімірували удачно. За нашу ротацію ми не потеряли ні одного больного. Щоправда, працювати доводилося вдень і вночі у наметах при світлі ліхтариків. За добу проводили 180 операцій. В моменти, коли ми починали приймати ранених, це коли ще лопасті вертольотів не смолкали, пиль, і ребята на носилках виносили ранених. Это был первый опыт вообще работы медперсонала. Весь особовый склад мобильного госпиталя, он работал не в палатах, которые освещенные светом, а именно в палатках, где спасали эти жизни. Нині ж умови медики шпиталю називають ледь не царськими. Вже півмісяця вони оперують не серед соняхів, а в приміщенні старого дитячого табору. Та все ж головний хірург шпиталю майже не випускає з рук табельної зброї. На війні медикам доводиться не тільки рятувати життя пораненим, але й захищати себе і пацієнтів. Ми виїжджаємо періодично в райони, скажімо, ведення бойових дій, і дороги, є зеленка, є, скажімо так, можливість на нападіння нас. Ми всі офіцери, в первую очередь. Вот. И поэтому как бы медик не спрашивает. И свою личную жизнь, и жизнь, в первую очередь, больного каждый врач должен защитить. Рятуючи чужі життя та постійно ризикуючи власним, медики військового госпіталю досі не мають статусу учасників антитерористичної операції. Попри численні звернення політиків і депутатів, український уряд не поспішає з вирішенням цього питання. Ми піднімали вже, як народні депутати України, це питання перед урядом, і для нас є велика загадка, чому і досі воно не розглянуто на уряді. Це на питання 300 людей. 300 жінок, в першу чергу, і чоловіків-лікарів, які знаходяться сьогодні у цих складних умовах і лікують хлопців, витягають їх з поля бою. І абсолютно очевидно, що це питання має бути розглянуто терміново і вирішено. Незважаючи на режим припинення вогню, до військово-польових шпиталів продовжують надходити поранені. У четвер звідси в Дніпропетровськ направили 21 бійця. Нині на післяопераційному лікуванні тут ще 13 захисників вітчизни. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, «Факти ICTV». 11 донбаських дітей, хворих на церебральний параліч, повертаються у звільнені міста – Краматорськ і Слов'янськ. До цього вони проходили реабілітацію у Миколаєві. Малечу разом із батьками доправили спеціальним автобусом до Одеси, а там за допомогою рятувальників посадили у вагон потяга «Одеса-Луганськ». Вже завтра вранці вони прибудуть до Слов'янська. У санаторіях Одеської області залишаються більше сотні дітей-інвалідів-переселенців. Основная цель это была подлечиться, подлечить детей и инвалидов. Вот. И 25 дней город Николаев, вот, реабилитационный центр детей-инвалидов. Настроение хорошее, потому что дома не бомбят. Было организовано дополнительный вагон, в который вы сейчас видели, как поселили мы деточек туда вместе с родителями. И они возвращаются непосредственно уже к себе домой. Через війну на сході України зупинилися 600 виробництв. 30 з них – найбільші підприємства держави. Основне, що ми недоотримуємо – вугілля і залізна руда. І це ще більше ускладнює проблему обігріву взимку, спричинену конфліктом з «Газпромом». Але мало хто знає, що Донбас виробляв і інші необхідні речі – мийні засоби, одяг, фарби, ліки, мінеральні добрива і консерви. Тепер же їх немає, тож ця категорія товарів в Україні може подорожчати. Водночас економісти кажуть, що втрати не такі значні. Україна, навпаки, може зекономити. Не потрібні дотації на застарілі і збиткові виробництва. Репортаж Юлії Мендель. Верстати в бік. 10-та частина ВВП України залежить від промисловості Донбасу, а вона зупиняється. Найгірше, звісно, з вугіллям, якого Україні нині дуже бракує. Потрібний для світлої обігріву антрацит весь на територіях підконтрольних терористам. 70% шахт взагалі не працює. Те буре золото, що видобувається, доправити в Україну нічим. Немає ні колій, ні вагонів. Не будет угля из Донбасса, к сожалению, других источников нету. Импортный уголь можно купить, но он, во-первых, дороже на 35-40%, во-вторых, едет гораздо дольше.
В-третьих, объемы портов, если вести большими кораблями, не позволяют перевалить такое большое количество угля. Зупинилася і вся хімічна промисловість ходу, адже працювала на російському газі. Тож загалом можливі втрати 6-8% експорту. А ще на Донбасі виготовляли деякі медикаменти. Відтак, ймовірно, ці ліки подорожчують, адже нестачу доведеться компенсувати імпортом. Закуповувати будемо змушені консерви частково, навіть традиційні для українців овочеві. За недорогими і якісними чоловічими костюмами шкодує економіст Олександр Охрименко. 30% української легкої промисловості теж залишається на Донбасі і не працює. Воно підходить і ще великі розміри, як для мене, це ж теж така проблема. Мало хто знає, що, наприклад, у нас на сьогоднішній момент є декілька українських брендів, да, вони можуть не спирати, але вони виробляються якраз в Луганській області. От, які, по-перше, відомі, які ціна нижча, ніж італійська, як ви розумієте, які, в принципі, задовольняли, ну, і задовольняють потреби. За даними Державної фіскальної служби, на Донбасі зупинилося майже 600 виробництв, 30 із яких – найбільші підприємства України. Серед металургійних гігантів простоють і на Київський, Алчевський та Донецький заводи. Через нестачу коксу позмінно працюють Азовсталі, комбінат Ілліча. Порівняно з травнем, коли були найвищі показники, виробництво чавуну знизилося на 42%, сталі – на 37% і стільки ж металопрокату. Однак жовтневі події на Донбасі додають чиновникам оптимізму. До кінця року українська металургія постраждає не більше, ніж на 20%, твердить Мінпромполітики. А інвестори вважають, що через складну ситуацію дотаційний регіон нарешті не потребуватиме вкладень і збереже бюджету кругленькі суми. Самый яркий пример – это шахты, угольные шахты государственные. Государственные шахты неэффективны, и они субсидировались, и субсидии достигали от 11 до 13 миллиардов гривен в год. Да, ну, фактически это там где-то почти 1% нашего ВВП. Вот, поэтому, в общем-то, для экономики, да, от, ну, есть как бы некоторые позитивы. Щоб завести донбаську промисловість, потрібні політичні рішення. Слід прописати і виконувати умови співпраці особливих територій з іншими регіонами. Адже більшість сировини на східні заводи постачаються з інших областей. Приміром, тканину Луганська швейна фабрика отримує з Тернопільщини та Чернігівщини. А овочі для консервів на донбаські заводи постачають з Херсонщини та Миколаївщини. Юлія Мендель та Дмитро Климчук. Факти. ICTV. Нацбанк обіцяє до кінця року покращити ситуацію на валютному ринку і курс долара встановити нижче 13 гривень. Заявив сьогодні перший заступник голови НБУ Олександр Писарчук. Каже, головне нині встановити баланс між пропозицією і попитом. Для цього Нацбанк вже продав фінустановам майже 100 мільйонів доларів. Разом з правоохоронцями провели рейд і виявили 6 порушників валютних операцій. Їм загрожує позбавлення ліцензії. Ми вскрили 3 конвертаційні центри. Я хочу вас запевнити всіх, що ми будемо ці перевірки проводити і суворо застосовувати суворі заходи впливу для всіх банків і небанківських фінансових установ, які порушують правила продажу валюти населення. Сьогодні ж на Міжбанку долар тримає свої позиції. Зеленим торгують по 13 гривень 12 копійок. А російські гроші впали до історичного мінімуму. На ранкових торгах Московської біржі долар коштував 40 рублів 21 копійку, а євро – 51 рубль. Новий виток подорожчання валюти триває з початку тижня. Через західні санкції за війну в Україні російські компанії практично не отримують закордонних кредитів, а світовий бізнес згортає проекти в Росії, зокрема в енергетиці. Тим часом стратегічно важливий для російського бюджету експорт – нафта – на світових ринках продовжує стрімко дешевшати. Сьогодні барель марки «Брент» купували за $88.42, при тому, що у російському бюджеті закладена ціна не менше $105 цього року і $107 наступного. Натомість західні експерти прогнозують, що світові ціни на чорне золото можуть ще впасти до $70 за барель. У білоруському місті Борисові вже звільнили 7 з 15 затриманих українських вболівальників. Про це повідомили у нашому МЗС. Інших суд постановив арештувати нібито за порушення громадського порядку. 7 на 5 діб, 1 на 10. Нагадаю, під час футбольного матчу Україна-Білорусь вболівальники обох збірних перегукувалися гаслами «Слава Україні» і «Живе Білорусь». А після перемоги нашої збірної 2-0 фанати співали усім відому пісеньку про Путіна. Врешті більше сотні людей затримав КДБ Білорусі. Подробиці затримання вболівальників дивіться у надзвичайних новинах одразу після фактів.
У Мінську відкрився саміт СНД. Президент України Петро Порошенко на нього не поїхав, а присутній там Володимир Путін жодним словом не обмовився про конфлікт на Донбасі. Натомість господар зустрічі президент Білорусі Олександр Лукашенко закликав до якнайшвидшого припинення вогню та виконання мінських домовленостей. За його словами, якщо всі сторони зацікавлені у мирі, то мають разом сісти за стіл переговорів. А поки ж конфлікт дестабілізує ситуацію в СНД та Європі. Абсолютно недопустима ситуація, коли тут, у нас, практично в центрі Європи, ведуться бойові дії. Надіюсь, що всі присутні підтримують мене в мненні о необхідності скорейшого прекращення столкновень на юго-востокі України. Апеляційний суд Києва сьогодні виправив помилку Печерського і дозволив прокуратурі продовжувати розслідувати резонансну справу «Родовід банку». Колегія суддів розглянула апеляційну скаргу прокурора на ухвалу Печерського райсуду, який 25 вересня зобов'язав державного обвинувача закрити кримінальне провадження проти Галини Шепелєвої, дружини депутата-втікача Олександра Шепелєва, який також підозрюється у замовному вбивстві та замаху на вбивство. А ще це подружжя звинувачують у розкраданні понад 300 мільйонів гривень державних грошей, виділених на рефінансування «Родовід банку». Вислухавши аргументи прокурора та адвоката Галини Шепелєвої, служителі Феміди вирішили скасувати ухвалу своєї колеги із Печерського суду Ірини Литвинової. Також апеляційний суд відмовився відкривати провадження проти прокурора за занадто довге розслідування справи, як цього вимагав захисник підозрюваної. І хоча повний текст ухвали надрукують 15 жовтня, державний обвинувач переконаний, сьогодні судді все зробили згідно із законом, і є шанс покарати винних у розкраданні сотень мільйонів державних гривень. Ухвалу Печерського районного суду міста Києва 25 вересня 2014 року скасувати у відкритті провадження за скаргу захисника Карасьова в інтересах Шепельова Галини Михайлівни на бездіяльність прокурора у кримінальному провадженні відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Тобто зробив те, що повинен зробити був суд першої інстанції. Слідство триває на даний час. Тобто до розгляду апеляції провадження не було не закрито, не скасовано запобіжний захід. Слідство триває, воно лише призупинено у зв'язку зі хворобою Шепельова. Міліція покарає усіх кандидатів у народні депутати, які купують голоси своїх виборців. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. І наголосив, що вже розпочато 11 кримінальних проваджень за фактом підкупу. Найбільше інцидентів зафіксовано на Харківщині та Запоріжжі. Немало в Одесі та Чернівецькій і Чернігівській областях. Кандидати влаштовують для виборців бенкети, безкоштовно перевозять на маршрутках по місту, але найчастіше роздають пакети з харчами. Якщо вартість цих подарунків більше 36 гривень, кандидату загрожує кримінальна відповідальність. А ось для виборців покарання поки лише планують запровадити. Тут избиратель, который продаст свой голос за банку тушенки или пакет с другими продуктами, он фактически потеряет потом моральное право требовать что-либо от будущего депутата Верховной Рады, ведь тот уже с ним расплатился. Закон один для всех. Наказание за подкуп избирателя от 2 до 4 лет лишения свободы. Влада змушує бюджетників добровільно переходити на знижену зарплату. Про це заявив лідер опозиційного блоку Юрій Бойко. Найчастіші такі випадки на Тернопільщині та Рівненщині. Вчителів та лікарів, каже політик, позбавили надбавок. І таким чином влада нібито хоче підвищити мотивацію працівників. Опозиція вимагає від уряду припинити таку практику. Работників бюджетної сфери і так, в общем-то, не обділених зарплатою, насильно отправляют бесплатные отпуска, заставляют писать заявления о переводе на пониженные разряды и пониженные тарифные ставки. Мы, как оппозиционный блок, требуем от правительства прекратить этот произвол. А представник партії «Сильна Україна» Валерій Хорошковський різко розкритикував ідею нової української влади спорудити стіну на кордоні України з Росією. На думку політика, який є другим номером у списку партії, ніхто точно не знає, що саме зводять, хто будуватиме і яка від цього користь. Та найстрашніше, що на стіну виділили аж 66 мільйонів євро. І саме це, каже Валерій Хорошковський, яскравий приклад корупції. Він наголошує, що у державі нині величезні труднощі в економіці і такі і розтрати абсолютно безпідставні. За цих умов неефективного розподілу державних грошей і ресурсів, переконаний Хорошковський, ніякі антикорупційні закони не допоможуть.
любое бесконтрольное расходование средств резко контрастирует, даже если это на благую цель, резко контрастирует с заявлением о борьбе с коррупцией. Я просто буду организовывать специальные слушания по этому вопросу, не только по вопросу СИН, а в принципе по расходованию средств. Продовжуємо досліджувати списки кандидатів у депутати. Цього разу нас зацікавили молоді і дуже освічені. На диво, але цього разу їх набагато більше, ніж у попередні роки. А саме таких обранців в Україні дуже не вистачало, щоб змінити свої часто недосконалі системи. Репортаж Ольги Ніколайчик. Верховна Рада потребує нових, розумних і професійних депутатів, бажано й з хорошим міжнародним досвідом. Цю вимогу часу більшість політичних партій врахувала, зробивши ставку саме на молодих та освічених кандидатів. Альона Шкрум – п'ятий номер виборчого списку «Батьківщина». Їй лише 26, але за плечима – солідний науковий багаж. Диплом Київського інституту міжнародних відносин, ступінь магістра з міжнародного економічного права університетів Сорбони та Кембриджу. З власного досвіду Альона знає, як працює судова система Західної Європи, бо не лише вчилася і працювала в Парижі та Лондоні. Повернувшись до Києва, взялася за громадську діяльність і тепер сподіваються у новому парламенті змінити корумповану правову систему. Каже той, хто набув досвіду в Європі чи США, не інфікований корупцією. Тож такому політику буде легше запроваджувати непопулярні реформи. Якщо вони стажувалися десь там в Канаді або в Європарламенті, або в Великобританії, або працювали, вони не пристосовані до цієї корумпованої системи, да, і вони не знають цих схем. Має бути достатня кількість людей, які просто прийдуть туди і будуть таким, знаєте, свіжим повітрям, вони будуть запускати це свіже повітря фактично в систему. Депутат Ударівець Павло Різаненко не з чуток знає, як працює американський бізнес. Навчаючись у Києві, він виграв американський грант і успішно закінчив Грейсленд коледж у США. Повернувшись до України, працював у міжнародних компаніях. Павло впевнений, треба змінити закон про вибори і зобов'язати депутатів мати вищу освіту і бажано міжнародний досвід роботи. Це дозволить бути більш сучасним та мобільним у прийнятті важливих рішень. Каже, головне, що відрізняє український політикум від західного – відсутність відповідальності. В нас ідуть заради можливості доступу до корита, я це називаю, можливості вплинути на розподіл, перерозподіл ресурсів і так далі. Бо за це немає відповідальності, ніхто не несе покарання. Чому в Великобританії? Бо депутат ти, не депутат парламенту, хто ти? Якщо ти вкрав, то ти сів. Задля того, щоб змінити систему, штурмує Верховну Раду і голова громадського руху «Кияни разом» Ярослав Діденко. Він пишається здобутою юридичною освітою, червоним дипломом магістра економіки Київського національного університету Шевченка та ступенем кандидата економічних наук. При цьому європейський досвід місцевого самоврядування, ідеальне знання англійської отримав завдяки стажуванню в Оксфорді. Міжнародні знання Діденко вже реалізував в Україні на державній службі та як співавтор низки законів. Зокрема, працював над запровадженням європейських норм у Митному кодексі. Робота нової влади, вважає Ярослав, значною мірою залежатиме від того, як депутати скористаються міжнародним досвідом. Сподіваюся, що цей склад буде дуже професійним, і ми матимемо змогу щось змінити в цій країні. Якщо вони використовуються, ці дипломи і ці знання, для самозбагачення, то їм нуль ціна. Якщо вони приносять користь громаді, оце найбільша ефективність. Політолог Володимир Фесенко впевнений, навіть якщо нових людей у наступній Верховній Раді буде небагато, ті, що пройдуть, будуть здатні змінити систему. Головне – не боятися діяти. Це вже буде якісний звик по порівнянню з нинішньою Верховною Радою. Якщо ці люди смогут между собой взаимодействовать, активно работать совместно для изменения парламентских практик, для привнесения, скажем так, новых демократических стандартов в работу украинского парламента, это будет достаточно серьезный прорыв. Ольга Ніколайчик, Максим Костенко, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Молоді та активні отримали цього року Нобелівську премію миру. Її розділили 17-річна пакистанка Малала Юсафзай та індійський борець за права дітей Кайлаш Стіярті. Малала очолила у своїй країні кампанію боротьби за права мусульманок на освіту. Два роки тому, намагаючись припинити діяльність юної активістки, таліби скоїли на неї замах і тяжко поранили, вистріливши в голову. Однак це не зупинило Малалу, і вона стала для світу своєрідним символом боротьби. А Кайлаш Сатьярті у Індії вже багато років бореться проти використання дитячої праці. За понад два десятиріччя він та його соратники визволили з рабства 80 тисяч дітей.
дітей, а потім допомогли їм повернутися до нормального життя і здобути освіту. Цього року на премію миру висували численних політиків і навіть Папу Римського. Однак експерти Нобелівського комітету віддали нагороду простим активістам. Це були всі факти п'ятниці. У студії працювала Інна Шевченко. Ми з вами побачимося завтра о 18:45, а перший випуск дивіться завтра о 12:45. На все добре.